У півфіналі всеукраїнського фестивалю освітніх інновацій «Відкривай Україну» в Палаці творчості для дітей та юнацтва зібралися 13 команд з Вінницької та Хмельницької областей. Команда «Майбуття» з Летичева з вересня минулого року впроваджувала у місті екологічний проект. Ми відвідали місцеву владу, вони погодилися на співпрацю і було виділено контейнери поки що для пластику, які встановили по всьому місту, але зараз вже їдуть контейнери для сміття, це для паперу і для скла. Ми представляємо наш проект «Екопроект», тобто «Zero Waste», як сортувати сміття. Також ми приїхали з нашими майстер-класами, як створювати екосумки. Тобто ми показуємо, як можна з звичайної футболки зробити екосумку, яку можна використовувати, і вона не буде погрожувати навколишньому середовищу. Також показуємо, як можна раціонально використовувати пластик не тільки на переробку, а й у вигляді декору. Єдина в Україні школа, де викладають бджільництво, встигла реалізувати у Вінниці відразу два проекти. Це створення трьох шкільних лаунж-зон та облаштування місць відпочинку на Богуновій горі. У березні 1652 року була відома битва, на чолі якої був Іван Богун. І там ми наразі, на даний момент, встановили лавочки, урни поставили, тому що раніше там ще давно був красивий парк, але за останній час він дуже став негарним, занедбаним. Ми його, так мовити, реконструювали. І на даний момент там місцина, які гості міста та жителі хочуть відпочивати. Два роки за освітньою програмою «Стань донором, подаруй краплю надії» працюють студенти Хмельницького національного університету. Нині у базі постійних донорів, котрі допомагають рятувати життя онкохворих хмельничан, 150 людей. У нас здачі кожного тижня бувають термінові, коли звертаються за допомогою, що потрібна кров. Відбувається, наприклад, операція, певній людині нам телефонують, от завтра нам потрібна така кількість донорів і така кров. Ми збираємо, на другу ранку я приходжу з донорами, контролюю кожного, щоб вони здали, щоб все було добре. І таким чином ми допомагаємо людям і стараємося виховати культуру донорства на Хмельниччині. Хмельницький на фестивалі інновацій «Освітній хайп» за підтримки міської ради представляли два заклади – колегіум імені Володимира Козубніка та ліцей номер 17. Команда, що врятує світ, розробила проєкт реконструкції острова кохання у місті. Наразі школярі прибрали острів від сміття та висадили на ньому екзотичні дерева. Нашою ідеєю саме було створити на острові кохання такий як квест, як лабіринт, можливо, альпінг-парк, в якому молоді пари з різних міст України зможуть приїхати і пройти цей квест разом. Таким чином вони, в принципі, об'єднаються і будуть розуміти, що їхнє кохання не завжди. Ми спочатку зробили SWOT-аналіз і подивилися, які є проблемні місця в нашому місті, і вирішили, що центральний острів потрібно якось облаштувати так, щоб це було нашою фішкою. До прикладу, в Вінниці – фонтани, в Львові – це шоколад, а в Хмельницькому. В Хмельницькому буде острів. У рамках фестивалю «Освітній хайп» організатори презентували музей шкільних жахів. Це реальні історії життя українських школярів, яким не місце у сучасній освіті. Понад 25 учасників у форматі світового кафе мали змогу обговорити з освітніми експертами актуальні проблеми. Серед них – комфорт і безпека у школі, булінг, стосунки з ровесниками, гендерна рівність. А ще хмельничани презентували свої досягнення на ярмарку громадських ініціатив. Це все організовує дуже класна колаборація з громадською організацією «Молодь за краще майбутнє», комунальною установою «Молодіжний центр», департамент освіти і науки Хмельницької міської ради, ну і, звісно, фундація «З країни в Україну», яка і організовує це на всеукраїнському рівні. І це все проходить за підтримки Хмельницької міської ради. Такі проекти вони дають розуміння школярам, тому що учасники проекту – це команди зі шкіл з 7 по 11 клас, що навіть сьомикласники тут і зараз можуть будувати нашу країну. Фестиваль «Відкривай Україну» одночасно відбувся в 13 містах України. У вересні в Києві команда Хмельницького колегіуму «Торнадо» з проектом «Озеленення міста» виборюватиме поїздку до Європи та грант на реалізацію ідеї. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.